новинами з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Сьогодні 3 місяці з початку повномасштабної війни Росії проти України. З 24 лютого Україна відбиває атаки російської армії. Наші збройні сили героїчно та мужньо боронять батьківщину і дають гідну відсіч ворогу. Дякуємо за патріотизм, мужність та силу духу. Про головне на цю годину – далі у випуску. 5 ракет російських окупантів вдарили по Дніпропетровщині. Спершу ворог поцілив по залізничній інфраструктурі у Павлоградському та Синельниківському районах. У результаті серйозної руйнації зазнали вокзал, залізничні колії та контактна мережа. Про відновлення руху поки не йдеться. Крім того, були пошкоджені розташовані поряд 12 житлових будинків. У них вибиті вікна та зіпсовані дахи. А за кілька годин після перших ударів російська ракета поцілила в поле на Павлоградщині. Там утворилася вирва глибиною 4 метри та завширшки 7 метрів. Люди, на щастя, не постраждали. Неспокійно було і в Криворізькому районі, що межує з Херсонщиною. Орки обстріляли з ураганів 2 громади. Були обстріляні прикордонні території Широківської громади, а також були обстріляні населений пункт Велика Кострунка Зеленодольської громади. Там є влучання в житловий будинок. Дякувати Богу, ніхто не постраждав, всі живі, здорові, людей на той час будинки не було, обійшлося. З 24 лютого російська армія здійснила по Україні майже 1500 ракетних ударів під постійними обстрілами агресора і прикордонні території Дніпропетровщини. Тому там щодня працюють рятувальники та вибухотехніки, часто густо знешкоджуючи залишки заборонених міжнародними конвенціями боєприпасів. Протягом ведення активних бойових дій піротехнічними підрозділами вже знищено 2494 боєприпаси, це саме сучасні боєприпаси, і обстежено 82 гектари території. Хочеться ще раз нагадати громадянам, що якщо ви виявили або побачили підозрілі предмети, не слід його торкатись, потрібно одразу викликати рятувальників за номером телефону 101 або телефонувати співробітникам поліції за номером 102. Через ворожі обстріли Синельниківського та Павлоградського районів правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Будь-які військові об'єкти на даній території відсутні. Підірвані мости, пошкоджені автомагістралі, розбомблені та обгорілі будинки. Відтепер побачити наслідки руського міра можна на власні очі. На сайті kyivregionstours.gov.ua розмістили панорамні види напівзруйнованого літака «Мрія», Житомирську трасу, Горенку, Андріївку, Бучу, Ірпінь, Гостомель та інші населені пункти Київщини, мирні будні яких догори дригом перевернула російська агресія. Раніше тут кипіло життя, а зараз на світлинах – моторошні кадри. Після перемоги ми обов'язково все відбудуємо, та ніколи Русні цього не пробачимо. Покарання знайде кожного окупанта. Сполучені Штати Америки ініціювали створення проєкту, де збиратимуть докази військових злочинів країни-агресорки в Україні. Про це повідомила прес-служба Держдепартаменту США. Так звана обсерваторія конфліктів аналізуватиме та зберігатиме загальнодоступну і комерційно доступну інформацію, включно із супутниковими знімками, що розповсюджують у соцмережах, відповідно до міжнародних правових стандартів. Онлайн-платформа conflictobservatory.org відкрито публікуватиме документи, щоб допомогти спростувати зусилля Росії з дезінформації і пролити світло на зловживання. Зібрані на платформі матеріали використають у майбутніх судових процесах. Наразі прокурор Міжнародного кримінального суду направив до України понад 40 спеціалістів, що розслідуватимуть злочини Росії. Гроші доставляють на перон. Відтепер переселенці з гарячих точок можуть отримати матеріальну допомогу від держави в евакуаційних потягах. На вокзалах Львова та Дніпра розгорнули пункти видачі коштів для людей, які постраждали через війну найбільше. Програму розробили «Укрпошта» разом із Мінцифрою, Мінсоцполітики та Міністерством інфраструктури. Схема проста. Переселенці сідають в евакопоїзд у Покровську. Доки їдуть, працівники «Укрзалізниці» оформлюють відомості для виплат. Коли потяг прибуває, люди йдуть у спеціальні приміщення на вокзалі і отримують гроші. До маломобільних людей працівники «Укрпошти» заходять прямо у вагон. За кілька днів фінансову допомогу на 2 вокзалах вже отримали майже 400 переселенців.
Представьте, человек приехал в незнакомый для него город. Часто у этих людей нет денег от слова совсем. Вот они приехали, и прямо на вокзале они получают единоразовую помощь от государства. Ну, соответственно, это вселяет какую-то надежду им. По 3000 детям и инвалидам, и остальным по 2000 гривен. То есть, соответственно, в течение часа, ну, в зависимости от того, какое количество эвакуированных, получают выплаты люди, и потом не носятся по городу, не ищут, где бы им эту выплату получить. Для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій України вступ до вишів спростити. Підготувати відповідні зміни має Міносвіти. Таке завдання поставив президент України Володимир Зеленський. Гарант нагадав, аналогічний механізм у 2020 році запровадили для вступників з Донецької і Луганської областей та Криму. Наразі аналогічні можливості нині мають бути і абітурієнтів з Херсонської та Запорізької областей. Крім того, реагуючи на звернення студентів, глава держави поставив завдання Міносвіти – розробити механізм вирішення питання з оплатою за контрактами для студентів із територій, що опинилися під тимчасовою окупацією. Українські Грети Тунберг або захисники довкілля. 53 вихованці з навчальних закладів Дніпропетровщини стали призерами Олімпіади геніїв. На нацвідборі вони вибороли і бронзові, і срібні, і золоті медалі. Тепер на переможців чекає міжнародний етап в Америці. Що своїми роботами хотіли донести вундеркінди і чи задоволені вихованцями їхні наставники – дивіться в наступному сюжеті. На цих кадрах вулицею крокує дівчина, якій важко дихати, а неподалік у воді зі сміттям ще й задихається риба. Такий мультфільм для Олімпіади геніїв створила 11-класниця Поліна. До конкурсу дівчина готувалася кілька місяців і посіла друге місце. Та каже, хоч результатом і задоволена, генієм себе не вважає. Зібралися люди, які хочуть донести одну і ту саму добру мету до всієї країни. Тому я вважаю, що це не генії, це просто люди, які щось роблять дуже добре, і вони можуть за допомогою цього донести щось добре у цей світ. Взялися рятувати світ і учениця 11 класу Варвара. На конкурсі вона розповідала про прісноводну медузу у водах Дніпра. Медузи цього виду, за рахунок того, що вона поїдає зоопланктон і становить конкуренцію для деяких видів риб, вона може становити 5740 тонн на рік загрози для рибогосподарства. А от дев'ятикласник Артем досліджував мармурових раків. Хлопець зробив презентацію, як забруднення води шкодить панцирним. У конкурсі взяв золото. Тепер їде на міжнародний етап. Для мене це безумовна честь, бо мені випала така можливість представити Україну на міжнародному рівні. Конкурс захист буде проходити в Америці, та я дуже сподіваюся, що я достойно представлю свою роботу і країну. Представлятиме Україну і десятикласниця Ганна. Дівчина проживає в Жовтих Водах, тому із нею спілкуємось онлайн. Моя робота називалась «Різдво 2009 року» і там розповідалось про життя людей у недалекому майбутньому. Змінити майбутнє на краще дівчина намагається за допомогою своїх повчальних оповідань. Сподівається, що її слова подіють. Якщо взяти на справу із завзяттям, якщо справді хотіти щось змінити, то все вийде. Тому мені здається, що саме такі конкурси – це маленькі кроки до подолання важливих екологічних проблем. Про екологічні проблеми говорити варто, впевнена директорка місцевого відділення Малої академії наук. І вихованцям навчальних закладів Дніпропетровщини це вдається. Олімпіада геніїв це вкотре довела. 8 наших вихованців отримали золоті нагороди, 13 – срібні, 16 наших вихованців мають бронзу і 16 – нагороджені почесними нагородами. Молоді наші вихованці, вони дійсно дивляться на світ по-іншому. І тому всі ті проекти, які вони представляють, вони дійсно є геніальними. Золоті медалісти тепер доводитимуть свою геніальність на міжнародному рівні. У червні вони поїдуть на конкурс до Америки. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
І ще одна інформація на сам кінець. У Дніпрі відновлює роботу туристичний інформаційний центр. Дніпрян та гостей міста запрошують на безкоштовну екскурсію «Таємниця катеринославського бізнесу», яка відбудеться у п'ятницю 27 травня об 11. Бажаючи відвідати екскурсію, телефонуйте за номером 067-602-6090. На цьому я з вами прощаюсь. Життя продовжується, перемога не за горами. Тримаємося разом і допомагаємо один одному. Все буде Україна!